Моє вітання. Продовжуємо інформаційну добу у студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. Кабінет міністрів України оголосив в країні надзвичайну ситуацію у зв'язку з епідемією коронавірусу на 30 днів. Також вирішено подовжити карантин до 24 квітня. Хворих на коронавірус на Херсонщині немає. За останню добу нових підозр не зафіксовано. Сьогодні про це розказав на брифінгу голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв. В нашій області було 15 підозр. На сьогоднішній день є відповідь по 7 підозрам з Київської лабораторії. Результати негативні. Зараз в області 8 підозр на захворювання коронавірусною інфекцією. Пацієнтам, які знаходяться в боксах в інфекційній лікарні, провели експрес-тести, які наша область отримала минулої доби. Вони всі негативні. Тому можна стверджувати про те, що на сьогоднішній день офіційно зареєстрованих випадків коронавірусної інфекції на території Херсонської області немає. Активні херсонці об'єднали свої зусилля і за власні гроші шиють захисні маски та безплатно доставляють їх тим, хто цього потребує. Сьогодні представники кількох громадських організацій передали маски військовій частині 3056 Національної гвардії України та багатодітній родині. Цей сюжет готується до ефіру, а зараз про це коротко. На сьогоднішній день фактично неможливо придбати маску ні в аптеці, ніде, і спекулятивна вартість інколи досягає тисячі гривень. Ми ще задаємо їх безкоштовно завдяки от церкві Перемоги, яка волонтери, які шиють. Ми організовували мережу, освітлюємо цю акцію, закликаємо всіх долучатися і не просто отримати маску, звертатися до нас, звісно, по маску, отримувати маски, але крім того, долучатися до руху «Добра справа», тобто допомагати іншим, особливо людям похилого віку, які зараз найбільш не захищені. Допомагати поширювати маски серед людей похилого віку. До нас вже зверталися з Лазурного, вийшли у нас і ветерани АТО, і місцева громадськість, яка просить організувати, забезпечити масками їх людей, їхніх пенсіонерів, бо особливо в місті критична ситуація, а в сільській місцевості, в районах ще критичніше, тому ми думаємо, що будемо рухатися і в район. Цей сюжет повністю дивіться у наступному випуску. У Херсоні дезінфікують зупинки громадського транспорту. Скільки їх вдається обробити за один день та яким розчином здійснюється дезінфекція, сьогодні дізнавались кореспонденти Суспільного. Від 5 до 15 хвилин потрібно для того, аби обробити дезінфікуючим розчином зупинку громадського транспорту. Скільки вдається обробити зупинок за один день, розказав Валерій Білий. У нас заплановано не менше 30 зупинок зробити, але в залежності від погодних умов. Сьогодні у нас складні погодні умови, вітер, і це заважає дуже в нашій роботі. Тому сказати, скільки ми сьогодні зробимо, я не можу зараз. Валерій Білий пояснив, яким саме розчином проводять обробку. Обробляємо спеціальним засобом. Він собі хлорвмісний. Для людини дана концентрація не буде становити небезпеку, але для хвороботворних вірусів вона буде смертельна. За словами Валерія Білого, рятувальники, які беруть участь у дезінфекції зупинок, мають спецодяг. Це спеціальні захисні костюми. Вони предназначені для захисту не тільки біологічної, ну і також хімічна речовина. Тобто ми суміщаємо і захищаємо себе від вірусу, і також від речовини, яку обробляємо. Ріка Авдієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Побачимось о 19-й.
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень плюс 11, плюс 16. Вночі по Херсону близько нуля, вдень плюс 14, плюс 16.